Небайдужі жителі Сваляви на базі Деяконального центру реформаторської церкви створили громадську організацію «Служіння серцем», де надають допомогу всім, хто постраждав внаслідок війни. Ми існуємо, в принципі, вже 20 років тут, але останні, от коли війна почалася, ми дуже активно задіяні у служіння переселенцям. Це, скажімо так, це вимушена, скажімо так, така акція, тому що спочатку ми прийняли десь біля 15-16 чоловік, потім ще почали приїжджати, і ми бачимо, що побачили, що в нас є допомога, чи, скажімо так, є волонтери, які можуть допомагати, і тому ми почали з самого початку війни допомагати переселенцям. Щомісяця волонтери видають пакунки з найнеобхіднішими речами родинам, де є маленькі діти та люди похилого віку. В основному це сім'ї, які вимушені переселенці, тобто вимушені переселитися сюди в наш край, в наш Сваляву. Але також ми в основному працюємо також із дітками. Дуже багато потребуємо сили, коли видаємо взуття. Треба приміряти кожному, щоб підійшов розмір. Зараз ми маємо нові худі і майки. Також це буде дуже багато роботи для того, щоб підібрати правильний розмір. У волонтерській команді працює близько 20 осіб. Від початку перший рік війни це було 750 родин кожного місяця. З нового цього року це скоротили, тому що можливостей нема, тільки було 350 родин з окупованих територій, які не можуть додому повертатися. Але стабільно щомісяця вони знають, що вони на початку місяця приходять. У нас є група, де ми сповіщаємо їх, щоб не були великі черги, щоб не мерзнули на вулиці, коли їм саме приходити і допомогу отримувати. Для діток організовують також святкові концерти та табори. Минулого року на Різдво і цього року так само ми плануємо зібрати діток, вже приготували для них подарунки. Минулого року організували таке масштабне свято у будинку культури на 350 осіб із батьками, з дідусями. І була дуже гарна вистава, і були коляди, і два різні подарунки дітки отримали, і це була велика маса задоволення. Місцеві жителі стали для вимушено переміщених осіб справжніми помічниками. Не тільки звикли до нових сусідів, а підтримують їх та надають допомогу.